якщо ми говоримо про парламент, то цей рік, вочевидь, запам'ятається от, власне, суперечками з приводу того, а є чи нема, була чи не було власне коаліції. І навіть з огляду на те, що ситуативна більшість таки протрималась цей рік і фактично прогнозують, що й до виборів нічого не зміниться. Пане Петре, ви що скажете про роботу депутатського корпусу, яку оцінку поставите? Якість цього складу парламенту, на мій погляд, вкрай низька. Це і неспроможність створити коаліцію, це і голосування по важливим для українців законам, постійні скандали, корупційні скандали. Знаєте, це вже таке в народі, мабуть, найбільша недовіра до нинішньої влади, до нинішнього парламенту. Кажуть, що якби в нас в країні існував закон, за крадіжку відрубували руки, то в парламенті би поставили педалі, і вони голосували би педалями. Але мова не про те. Подивіться на коаліцію. Її немає, по факту, і зараз не можуть її представити. По суті, це варіант ширки, отої, якою була з Януковичем, тому що за основні закони голосують голосами Опоблоку, частина Волі народу, Народний фронт і БПП. Приховують, не можуть суспільству показати навіть на запити депутатів, приховують склад цієї коаліції, а його по факту немає. От ми знаємо, що на цьому тижні вийшли зі складу БПП дві тушки, які перед голосуванням за призначення Гройсмана перебігли від самопомічі, наскільки я пам'ятаю. І от такі міграційні гнилі, вибачте за це слово, процеси відбуваються увесь рік. Я також треба згадати про постійні корупційні скандали, направлені саме на пред'явлені саме представниками парламенту. Я вже не кажу там про реформи, тому що реформи як процес вони мають змінювати якісно життя людей. А реформи заради реформ, реформи заради піару, заради того, щоб називатись реформатором. Знаєте, на першому курсі, пане Влад, по управлінню, перша лекція, там завжди професор говорить, що не можна в одному проміжковому часі проводити в одній системі, якою є наша держава, більше, ніж одну реформу. Треба провести реформу, подивитись, як вона працює, як вона якісно змінила життя людей, а тоді вже починати іншу реформу. Зараз, так, навскидку, можна назвати 5 реформ, які намагаються впроваджувати наш уряд. Там, починаючи з реформи, косметичної реформи поліцію, як її називають, реформа форми поліції, тому що окрім форми в них нічого не змінилося. Так, вони приємніші на вигляд, можливо, десь ввічливіші, але кількість криміногенних злочинів зростає, на жаль. Ну, можна довго критикувати владу, я просто там щодо парламенту, це вкрай негативний склад парламенту, на жаль, він такий є, який є, його треба не боятись, треба змінювати, очевидно, що він є неспроможний. Відкладений закон про реінтеграцію Донбасу. Так, про це ще будемо говорити далі вже детальніше безпосередньо. Зараз ще хочеться зачепити тему, от, власне, кадрового голоду, так би мовити. Пане Петре, ви що скажете, чому досі фактично ми спостерігаємо за цими політичними торгами і чому вони безуспішні? Чому так багато питань, фактично, декілька місяців, так, не мають вирішення? Це очевидно, іде боротьба олігархічних кланів за ключові посади, за центри впливу. На жаль, ця ситуація притаманна сьогодні нинішньому уряду, нинішній владі. А чому не можуть домовитися? Чому не можуть поділити посади? Дуже просто, тому що влада на сьогоднішній день є такою, яку можна означити як олігархічна клептократія. Відповідно, вона є слабкою, залежною від фракцій, які підтримують, а їх ми вже перераховували, це і регіонали, це і Воля народу, це і радикальна партія Ляшка. І кожен висуває свої вимоги. І в цій боротьбі інтересів, в принципі, важко знайти. Плюс є протистояння всередині, воно вже помічається майже півроку, всередині адміністрації президента між кланами, які борються за центр влади, за центр впливу. Це, на жаль, така реальність сьогодні, і нікуди ми від неї не дінемося, і сподіватися, що вони отямляться, нинішня клептократія отямиться і щось буде робити на користь людей, ну, це постійно перебувати в рожевих окулярах, і не можна навіть сподіватись на це.
треба системно розуміти, що ну оця влада вона не є дієвою. Вона, на жаль, не працює в інтересах українців. Що от ми кажемо, корупція, олігархія. Що таке олігархія? Кримінальний великий капітал, зрощений з владою, який визискує з українців зараз собі прибутки. От і все, їх треба змінювати. Це ну це вже очевидні речі. Єдине, що треба це робити обережно, тому що Україна перебуває в стані війни. І просто щоб ну мати державницьку позицію, воюючи з владою. Так, ну про кадрове питання, яке могли вирішити цього тижня, але не сталося. Валерію Гонтареву не зняли, нового голову Нацбанку не призначили. Це питання так і не внесли до порядку денного парламенту. Валерія Гонтарева вже півроку перебуває у відпустці. Пане Петре, а ви як вважаєте, фактично так із зміною очільника Центробанку, чи зміниться політика НБУ? І фактично ми розуміємо, якщо говорити про Якова Смолія, то це людина, яка була заступником Валерія Гонтарева, а зараз він є виконуючий обов'язків. Пані Андріана, я би не хотів, знаєте, щоб бути таким скептиком, який там говорить сьогодні погані новини постійно. Але, на жаль, на мою думку, нічого, ситуація кардинально не зміниться. Я так маю на увазі, коли пан Владислав говорить «нормальна людина», він має на увазі професіоналізм і відповідальність. Це основні критерії, які треба зараз нашим відповідальним чиновникам. У нас взагалі якась така оксюморон відбувається з посадами, тому що ситуація досить дивна. У нас очільник залізниці про свою відставку повідомив себе в Фейсбуці. Громадянин іншої країни, на якого покладали сподівання. Пані Гонтарева 6 місяців зараз в відпустці. Ну, при її посаді незрозуміла позиція. Але мова не про те, не про саму пані Гонтареву і не про її наступника, а мова про відповідальність. От зараз треба поставити чітке питання, і це не піарне шоу. Хто буде нести відповідальність за те, що сотні банків в Україні знищені, за те, що курс долара виріс більше, ніж в 3 рази, за те, що знецінюється національна валюта, і по суті ми бідніємо. Хоча там радісно нам повідомляють, що у нас там мінімалка піднімається, але якщо перерахувати на курс долара і на фактичні ціни, ми стаємо біднішими і біднішими, на жаль. Хто нестиме відповідальність в даному випадку за фінансову політику країни? Чи здатна пані Гонтарева взяти на себе відповідальність? Очевидно, що вона не є людиною, яка приймає рішення. Вона є людиною, яка виконує надиктовані рішення. Хто надиктовував? Очевидно, що з владних кабінетів, з адміністрації президента давали вказівки. Тому ми можемо ще довго очікувати на звіт пані Гонтарєва. Його не буде, допоки не буде волі її керівника. Ось і все. Хто її буде наступник, так само, це не буде незаангажована професійна людина, тому що він так само буде виконувати кон'юнктурні завдання нинішньої влади. А нинішня влада, я нагадаю, вона не є державницькою, вона працює виключно в інтересах власного збагачення. Тому нічого доброго поки що нам очікувати не доводиться. Хоча, якщо прийде якийсь незалежний професіонал, який знає собі ціну, який готовий брати за свої рішення відповідальність, він намагатиметься працювати не від задач, яку посилає зверху, а на розвиток держави. Ну, в сьогоднішніх умовах це фантастика. Ми, журналісти, звичайно, чекаємо і стежимо за тим, коли все ж таки Валерія Гонтарева зможе з'явитися у Верховній Раді для того, аби прозвітувати і перед депутатами, і перед нами. Петре, чи досі триває робота над цим документом? Тому що ще декілька місяців тому ми чули заяви від народних обранців про те, що робота над документом завершена, і він готовий до винесення у сесійну залу. Чому ж зараз чуємо протилежні заяви і над чим ще працюють, які переговори ведуться щодо узгодження? Яких позицій? На даний момент законопроект має сотні поправок від депутатів. В тому форматі, в якому він поданий, він був неприйнятний для українського суспільства. З тими правками, які подані зараз, він неприйнятний для бенефіціара, котрі його подавали, для нинішньої влади. Ну, робота над правками, ми розуміємо, вже завершена. Тобто певні ухвалили, певні відкинули. Пані Андріано, вона не може бути завершена, там більше 700 правок. І навіть коли я говорю, виходячи із заяв пана Вінника.
Пані Ірина Луценко нещодавно в одному з ефірів телеканалів сказала, що вони будуть відкликати цей законопроект як такий, ну я дуже спрощено перефразую, як нецікавий вже, да? Тому що він спотворений цими правками. Насправді, що має на увазі, я іронічно зараз кажу, спотворення. Якщо детально розглядати цей первинний проєкт цього документу, там чіткі посилання на мінські договорняки, здача українських інтересів і фінансування за рахунок українців цих територій, їхніх виборів, їхніх депутатів, які вони наберуть з бандитів, відкриті кордони з Росією і багато чого іншого неприйнятного для українського суспільства. З тими правками, які зараз намагаються депутати Верховної Ради, в які ще залишився здоровий глузд, їх небагато, це там фракція, група Всеукраїнського об'єднання «Свободи» і позафракційних декілька депутатів від націоналістичних партій. Але в тому форматі він вже не цікавий нинішній владі. Взагалі влада використовувала цей законопроект як ширму для того, щоб притягнути інший законопроект для продовження нинішнього статусу окупованих територій. Ось і все. Зараз влада втратила цікавість до нього, бо вже, розумієте, єдине добре було в поданні, коли країна-агресор називалася агресором. Тобто в ньому Росію визнавали агресором. Це шалена поступка, шалений там сміливий крок з боку нинішньої влади, але на цьому весь позитив в цьому законопроєкті закінчувався. В основному нас змушували йти на поступки, які були продиктовані після Іловайської трагедії Путіним на мінських договорняках з руками свого там посіпаки Медведчука і інших терористів. Тому, знаєте, от там роздумати, треба спитати в народу, треба там, одні хочуть так, друзі, у нас війна йде. У нас зараз іде війна. Владислав, от у мене до вас питання, там, я вас давно знаю, у нас АТО чи війна? Петро Миколаївич, ви знаєте мою позицію, я ставлюся до того, що відбувається, як до війни. Правильно ви кажете, абсолютно правильно. У нас іде війна, повномасштабна. Єдине, що там не використовується ядерна зброя і літаки, а так іде повномасштабна війна. На секундочку, у нас станом на сьогодні загинув хлопець. От католики сьогодні святкують Різдво, сьогодні у нас є загинувши від кулі снайпера. Тобто про які мінські домовленості, про які там режим тиші говориться. Постійні провокації, нещодавні обстріли українських мирних населених пунктів, яких навіть військових частин українських не було, градами, це говорить вже про військові злочини. А ми ще вирішуємо, давайте домовлятися, давайте реінтегрувати, давайте цих терористів зробимо депутатів Верховної Ради України, давайте всі будемо платити податки, щоб утримувати їх, платити їм зарплату, відновлювати те, що вони там понарозкрадали. При цьому це... Ну, зараз пропонується, що, власне, Російська Федерація, в тексті цього документу норма, що Російська Федерація нестиме відповідальність і в тому числі так відшкодування за... Правильно. Тому я і кажу, що в даному філософському контексті цього документу з правками, він уже нинішній владі не цікавий. І ви побачите, що вона буде від нього вже якомога далі відмежовуватись. Або буде змінювати суть самого документу на свою користь. Те, який диктують... Про суть. Давайте ще. Президент перед виборами обіцяв, власне, закінчити конфлікт на Сході. Не будемо вже говорити, в які терміни, тим не менше. За два тижні. Чому? Так, я добре це пам'ятаю. Так, і ми теж це пам'ятають. Але тим не менше, якщо ми говоримо про наступний рік, він буде передвиборчий. І, от, власне, ця тема бойових дій на Сході, вона, звичайно, буде актуальна, буде використовуватися як і опонентами, так і критиками. І загалом дискутуватися у суспільстві. Як ви думаєте, якою буде політика президента щодо цього питання, стратегія на наступний рік передвиборчий? Я думаю, одним із основних аргументів передвиборчої кампанії це буде тема війни. Для цього, власне, і затягується вся ця ситуація в такий безвихід, тому що перед кожними виборами доставати таку лякалку. Ви ж бачите, у нас як тільки якийсь корупційний скандал, зразу виникає там обстріл мирного населення.
Як тільки у нас якесь там Гонтарєва десь пропало, у нас там бойовики активізуються. Як тільки починаються протестні рухи там щодо імпічменту президента, у нас є заява від Росії, що вони ось нападуть. У мене таке враження складається, що вони, ну, якось так передвиборчий штаб знаходиться не в Україні, там синхронно працюють. Але не це головне. Головне, ви правильно, пані Андріана, підмітили. Ми маємо говорити про політичну відповідальність кожного політика. Не можна, пане Владислав, погодьтесь, не можна йти в президенти і казати, товариство, військовий буде отримувати 1000 гривень на день. О, це було. Я припиню війну там за 2 тижні. Були ці заяви. І багато інших, я не хочу перераховувати зараз. Жодна з цих заяв не виконана. Військовим затримують зарплату за 3-4 місяці, навіть по сьогоднішній день. Навіть ті, хто працюють вже там в зоні зіткнення на нулі. Так, пане Петре, жодна обіцянка не виконана. І у нас продовжується це, і то, що ми говорили про пані Гонтареву, і про інших політиків. У нас є інститут сформований в Україні, політичної безвідповідальності. Так, мого точку зору, але я б хотіла ще окреслити питання от з огляду на те, що раніше президент, ну, скажімо, не надто підтримував ідею створення от безпосередньо такого антикорупційного суду, як того вимагали наші міжнародні партнери, ну, і, в принципі, так, всередині українського суспільства. Пропонувалося спочатку антикорупційна палата, пізніше паралельно запустити цих два процеси. Як ви думаєте, на цей раз, на розгляд депутатам, що запропонує президент? Президент буде жонглювати термінами, датами, піаритись на цьому законопроєкті. Я думаю, що він все-таки буде проголосований, тому що Україні поставили ультиматум. Оці 6 вимог від Ради ЄС, комісії ЄС, які висунули Україні, там чітко вказано, що умовою безвізу, продовження безвізу України, одною з 6 умов є створення антикорупційного суду. Самі європейці визнають, що це певний нонсенс, тому що навіть етимологічно, ну, буде в нас антикорупційний суд, а всі решта судів будуть корупційними. Але тим не менше, влада довго намагалась не помічати цих процесів, не подавати цей законопроект до моменту, поки і МВФ поставив ультиматум, і Сполучених Штатів недвозначно дали зрозуміти, що відновити процеси по боротьбі з корупцією. І, власне, вже в ультимативній формі Євросоюз також нам поставив. Уявіть собі, найбільше надбання піарне президента – це безвіз. Зараз ставиться під питанням в залежність від корупційних процесів в Україні. Щоб не казати, Влад, все погано, розкажу вам хороший короткий анекдот, коли Лі Куан Ю... Тільки зовсім короткий. Зовсім короткий. Лі Куан Ю казав, що в мене було 2 шляхи. Або стати мегакорупціонером, або посадити найкращого друга і близького родича до в'язниці за корупцію. Наш президент сказав, в мене було 2 шляхи, оскільки Лі Куан Ю вибрав шлях посадити друзів і родичів за корупцію до в'язниці, то мені нічого не залишалось, я пішов іншим вільним шляхом. Це було би смішно, якби не було так боляче. Насправді, вдумайтесь, колеги, весь світ нас б'є по рукам за те, що ми не можемо припинити, ми, це не ми, українці, а влада не може припинити тирить наші гроші. Українські гроші. Нам вже черговий транш МВФ, який, до речі, зараз менше є, ніж наші виплати по борговим зобов'язанням за попередні кредити, але тим не менше, ставиться в залежності від створення антикорупційних судів. Допомога, військова допомога, обов'язково мають бути комісари, тому що не довіряють нам, чи ми не розкрадемо, чи ми не передамо це обладнання нашого ворогу. Ну, це вже... Це ситуація ганебна. А більше того, що зараз паралельні процеси, про які, ну, влада воліє там не говорити, не помічати. Зараз іде, так би мовити, судова реформа. Да? Там в Києві буде 6 окружних судів замість районних судів. Композитується 2 суди – Солом'янський і Святошинський. В одному знаходиться офіс антикорупційного бюро, да?
і відповідно, де їхній був офіс, вони там подавали в суд. І влада мала менше впливу на цей районний суд. Відповідно, вони знищують цей суд, з'єднують зі Святошинським. А в Святошинському ми розуміємо, що судили беркутів за вбивство Небесної Сотні, за вбивство і відпустили. Відповідно, у влади набагато більше. І вони зараз собі соломку підставляють під ці антикорупційні процеси. І він буде прийнятий, повірте, тільки тоді, коли наша влада буде певна, що це їм не буде загрожувати. Ось і все. А Петро Миколаївич, я розумію, що все погано, але я кажу тільки про одне. Ну, Не треба зводити до простих категорій, примітивних. Погано, добре. У нас все прекрасно. Петро, ми розвиваюча країна, Я не звожу. Я кажу тільки про оцінку того, що створювати нові антикорупційні органи, на мою думку, потрібно і необхідно. Те, що у нас є корупція, це безумовно. Те, що ситуація ганебна, це також безумовно. Те, що може у Лі Куан Ю були тоталітарні підходи, і він там десь молодець, погоджусь, але я все ж таки за демократію. Стан держави, якою він керував, і стан нашої держави, і стартової позиції, коли в них навіть був дефіцит води. Петро Миколаївич, я завжди за демократичний підхід. Я націоналіст, і я за націоналістичний підхід. Абсолютно але вірно. Дозвольте, я все-таки хочу завершити, це важливо, тому що якби у нас зараз був розвиток держави, фінансового сектору, політичного, військового, ми є компрадорська держава у всіх сенсах, ми залежні, ми колонія, ми залежимо від траншів, ми залежимо від допомоги всесвітньої. І ми маємо величезні проблеми з корупцією, і це знає весь світ, це ганебне явище. Нам продовжують допомагати в нашому протистоянні в війні з Росією тільки тому, що жаліють українців, а не з повагою відносяться до нашої влади. Пане Петро, давайте якраз військовою допомогою і продовжимо. Так, Сполучені Штати Америки нададуть Україні просунуті оборонні засоби. Таке рішення прийнято задля зміцнення обороноздатності України, а також захисту територіальної цілісності та отримання подальшої агресії з боку Росії. Так, пане Петре, в Білому домі зараз розглядається якраз схвалення плану так щодо отримання України протитанкового озброєння. Це вже значно серйозніший крок, те, про що ми говоримо давно і чекаємо. Так, як ви думаєте, тут так само буде успішний результат для України чи ні? Так, це сильний хід зі сторони Сполучених Штатів в допомозі Україні. Це чи не перше підтвердження оцих гарантій, які давалися при Будапештському меморандуму, Україна-гарант, в тому числі Сполучені Штати. Мова йде зараз про системи «Джавелін», які контртанкові є. Це дуже важливо, це допоможе стримувати. Там багато факторів. Оскільки накопичувалась танкова техніка зі сторони ворога, це трохи призупинить їхній запал щодо провокації. По-друге, навіть психологічно, там ці кількість цих систем кардинально не вплине на противагу сил. Але те, що вона зможе зупинити провокацію, зупинити наступ бік України, це перше. По-друге, це є оборонна летальна зброя. А третє, це другий крок, який дуже потрібен нам, це контрбатарейні системи. От мова йшла вже про те, що терористи обстрілюють наші мирні населення. Так от там обговорювалося цих переліку матеріалів допомоги. Спочатку протитанкові системи, які зараз нам їх нададуть. Хоча, повірте, я мав досвід, працював з конкурсами, вони не набагато гірші наші системи протитанкові, ніж джавеліни. Хоча це дуже добре. Саме головне, нам треба дані аеророзвідки, нам треба дані космічної розвідки. І зараз от наступний крок, який стає можливим, це контрартилерійські системи, які дадуть змогу виключити обстріли мирних населених пунктів України. Почули вас?